Після повномасштабного вторгнення в Україну прибули співробітники міжнародної організації Лікарі без кордонів. Вже понад чотири місяці медики добровольці з різних куточків світу допомагають, надають медичні послуги та консультації українцям, які постраждали від війни. Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький мав нагоду особисто подякувати представникам іспанської філії організації, які працюють на території Закарпаття та в інших регіонах України. Поспілкуватись з новим головою місії Пауло Міліназіо та відповідальним за проект в Ужгороді медичним представником і медом Айшером. Цитата: у перші дні війни наші медичні працівники та представники лікарів без кордонів відчули, наскільки сильним було навантаження на медичну галузь краю у зв'язку зі збільшенням кількості вимушено переміщених осіб. Це стосувалося і допомоги українцям, які у стресі, у страху та переживаннях проводили по кілька діб на кордоні, намагаючись виїхати з країни і подальшої психологічної підтримки постраждалих від бойових дій і консультації сімейних лікарів. Загалом медичних питань виникає зараз чимало, але є порозуміння. Та усвідомлення, що лікарі без кордонів та лікарі Закарпаття тримають єдиний фронт, допомагають одне одному, розповів Морослав Білецький.